Забита парковка машинами та величезні черги в магазинах. До нашого міста нещодавно вірвався головний розпродаж світу «Чорна п'ятниця». Що це? Дійсно величезні скидки або ж обман покупців? Давайте дізнаємось. Хоч в Україні цей розпродаж ще не такий популярний, як за кордоном, та все ж гарна реклама зробила своє. Шалені знижки і тільки в Чорну п'ятницю. Аби перевірити правдивість цього розпродажу, порівняємо ціни до і після у трьох відомих магазинах міста. І вже в першому стикаємось з величезною чергою. Магазині одягу знижок небагато, в основному на літнє. А в маркеті техніки 8-й айфон на 6 тисяч дешевше, ніж зазвичай. Директори запевняють, вигоди їм жодної. Все це для улюблених покупців. Компанія существує для того, щоб, скажімо так, не тільки продавати товар, але й робити щасливими покупателі, да, піднімати їм настроєння і тому подобне. Ну, не тільки ж заробляти гроші, потрібно робити щасливими людьми. Звісно, людей, як ви бачите, дуже багато. Ось у супермаркеті жовтий акційний цінник майже на кожному товарі. Руслан з жінкою скупився по-багатому, повний візок. Каже, знижки невеликі, але є. Ви багато вже потратили? Більше, ніж звичайно? Ні, якщо чесно, як звичайно. Може, більше купили з-за того, що скидки? Ну, потратив, як завжди. Після масштабного розпродажу їдемо перевіряти ціни у звичайний день. У магазині техніки на деякі смартфони дійсно була знижка. Здебільшого на старі та неактуальні моделі. А ось вартість популярних була навмисно збільшена. В супермаркеті знижки і досі залишились, а ось в магазині одягу на більшість акційного товару ціна не змінилась, а на деяких дійсно підвищилась. Ось таку модну повтинку, кольору хакі, в Чорну п'ятницю можна було купити на 30 гривень дешевше. Маркетологи кажуть, якщо за кордоном Чорну п'ятницю є реально знижки, то в Україні заздалегідь ціну піднімають. Дійсно, знижують вартість лише неактуального товару. В Україні, як правило, завищається за неділю до початку розпродажі ціна, потім вона красиво перечеркивається і це називається Чорною п'ятницею. Чорна п'ятниця цього року пройшла гучно, але не так чесно, як це робиться за кордоном. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський.